У Львові затримали директора одного з військових підприємств, який організував у місті кілька борделів і планував відкрити БДСМ-салон. Більше про темний бік цієї історії дізнавалися наші кореспонденти. Директор оборонного держпідприємства «Львівський завод Лорта» організував цілу мережу борделів, заявили правоохоронці. Олега Погребняка та сімох його спільників затримали в ніч проти середи. Оголошено підозру як організатор, тобто приміщення, реклама, фінансова діяльність, тобто як забезпечення сутенерства, тобто як організатор. Будинки розпусти діяли у двох районах міста. Інтимні послуги надавали близько півсотні дівчат. Годину їхньої роботи оцінювали у 2000 гривень. Крім того, за словами правоохоронців, Погребняк готувався ще й до відкриття нового салону БДСМ-послуг. Він іноді для своїх друзів заказував на виїзд дівчат. Іноді я бачила, як перед ним відчитувались сотрудники заведення. Місцеві активісти повідомляють, гостями борделів були туристи, іноземці та заможні чиновники. Для чоловіків зі східних країн навіть організовували секс-тури. В основному турки і, ну, скажімо, як нам розказували дівчата, їхніми послугами користувалися віп-клієнти українці, це там чиновники, великі бізнесмени і так далі. Ну, тобто, я думаю, тим, хто кому дуже дуже, знаєте, кому прості забави вже їх не тривожать. Поспілкуватися з рідними Погребняка нам не вдалося. Вони уникають журналістів. Адвокат від коментарів теж відмовився. Написав тільки смс-повідомлення, у якому справу назвав замовною. Але про те, хто замовив його підзахисного, жодного слова. Увечері Погребняк уже вніс заставу – 128 тисяч гривень – і вийшов із СІЗО. За сутенерство йому загрожує до 10 років ув'язнення. Наталія Савченко, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер».